Наприкінці цього жовтня відбулося чергове засідання сесії Смілянської міської ради. На порядку денному було близько 80 проєктів рішень. Насамперед, присутні у залі вшанували хвилиною мовчання загиблих в зоні проведення операції Об'єднаних сил. Розгляду питань порядку денного передувала низка депутатських звернень. Першими з трибуни пролунали теплі слова вдячності ветеранів Сміли. Хочу від імені тих, хто лежить прикований до ліжка, і тих, хто ще топчуть ряст, слава Богу, передати слова вдячності за ту роботу, яка проведена, і підтримка. Це, зокрема, за підтримку програми «Турбота» для ветеранів і надання фінансової допомоги організації відвідувань і проведення заходів по мікрорайонах і в центрі міста, зокрема. Протягом цих двох місяців було відвідано всі сім'ї загиблих, одиноких ветеранів війни, вручені продуктові набори, які придбані за підтримки виконавчого комітету і спонсорів. Хочу поіменно подякувати Віктору Степановичу Овчаренко, Максиму Леонідовичу Глущенко, Івану Степановичу Далібожак, Ярославу Григоровичу Березаню, Лихолаю Віктору Олексійовичу, багатьом тут, які є, яких немає, які також синівську і дочірню увагу приділили і надали допомогу в організації. Віктор Степанович з своїм бусиком, ми приїхали, сам сів за руль, поїхали в Черкаси, привезли гуманітарну допомогу, ліки, декілька тисяч протизапальних заходів. Частину ми розподілили по лікарнях, а частину роздали по ветеранським осередкам для наших активістів і хворих, які перебувають вдома. А також в програмі підтримки фінансової на ті кошти ми сім'ям загиблих в АТО виписали нашу газету «Сміла» і «Смілянський обрій». Це ще не все. Така робота проводиться. Також провідали сім'ї сиріт АТО, і робота ця буде продовжуватися сьогодні, завтра і в вихідні. Тож, сьогодні дякую вам, шановні колеги, за підтримку, всім службам, управління праці, керівникам відділів наших міської ради, які дійсно підставляють плече у тяжку хвилину. Звернення цього дня стосувалося будівництва тротуару між інфекційним відділенням і головним корпусом міської лікарні Сміли, змін у роботі світлофора на розі вулиць Перемоги і Соборної, а також облаштування звуковим сигналом пішохідного переходу біля УТОС. Частина звернень була і щодо підсипки ґрунтових вулиць міста. На минулій сесії я говорив про дійсно дуже гарну справу, яка розпочиналася. Це ремонт нашої дороги Н-01 і про те, що тисячі тонн асфальтобетонної крошки, яка знімається, буде використана на благо нашого міста. Ну, я, звичайно, розумію, що це завдяки вже нашому керівництву, міському голові, який посприяв тому, щоб ця крошка залишилася в нашому місті. І дійсно було направлено розпорядок вулиць. Я також зі своєї сторони включив 6 вулиць району Загреблі, щоб їх засипали. Я розумію, що дійсно крошки на всіх не вистачить, на всі вулиці. Я розумію те, що тільки, напевно, на одну Загреблю вона б вся і пішла б та крошка, щоб ми засипали, тому що там більше, мабуть, 30 вулиць, які потребують засипу. Але дуже багато людей в результаті, коли почали сипати деякі вулиці, почалися конфлікти. І маса звернень, і обід якихось від громадян, чому ту вулицю засипали, ту не засипали. І от наче з доброї справи, а загалом получалася така конфліктна ситуація, тому що були дійсно вибрані пріоритети. Точно так само і ми по Загреблі, ми об'їздили із представником комунальника, подивилися кричущі моменти. Проте, якщо в певних мікрорайонах було порозуміння, то жителі мікрорайону Гора і представники їхніх інтересів в Раді обрали досить категоричну позицію. Міський голова Сміли Сергій Ананко не став заперечувати проблеми і прояснив ситуацію. Ми вчора спілкувалися, і не тільки вчора, з приводу даних питань. Я хочу вам заявити, провулок Курчатова, провулок Кольцова, провулок Степана Разіна, туди на сьогоднішній день автомобілі не заїдуть. Я з пропозицією звернувся до Анатолія Миколаївича, звернувся до вас. Для того, щоб обрізали там, по-перше, гілляки, щоб проїхали туди автомобілі. Якщо це неможливо зробити і люди цього зробити не хочуть, власних домоволодінь, ми готові до цих провулків завести асфальтну крихту до провулків. А далі, вибачте мене,
я техніку комунальну не можу послати, щоб її там переламати, тому що там техніка не проїде. У нас, крім мікрорайону Гора, у нас ще є 22 квартальних комітети. 22 квартальних комітети – Загребля, Гречківка – одночасно всім зробити неможливо. Від оголошення звернень депутати перейшли безпосередньо до розгляду і голосування питань порядку денного. Серед них підтримали і питання щодо виділення коштів на виплату заробітної плати працівникам поліклінічних закладів Сміли. З резервного фонду ми там виділяємо 857 тисяч на виплату заробітної плати працівникам за вересень поліклінічних установ. І закриваємо повністю питання з виплатою заробітної плати поліклініки імені Шевченко і Смілянської міської поліклініки. Микола Стуженко запропонував колегам по депутатському корпусу підтримати звернення до Верховної Ради та Кабінету міністрів України. Стосовно підтримки, яка склалася ситуація в опалювальний сезон, а саме 21-22. Я зацитую просто план, скажімо так, і наміри, які б ми хотіли би, щоб дійшли до Верховної Ради Кабміну. І зрештою, там низка вже законів вже зареєстрована по багатьом містам України. Дане аналогічне питання, також звернення були зроблені, і де ми колегіально звертаємося до наших вищестоящих органів стосовно підтримки. А саме, надання можливості територіальним громадам закуповувати український газ власного видобутку для потреб населення та бюджетних установ за собівартістю 30% рентабельності. Розширити фінансування програми субсидій та комунальних послуг на 40% або отримати державну допомогу змогли усі, хто її потребує. Кабінету міністрів України запровадити дієвий механізм компенсації з державного бюджету витрати місцевим бюджетам, пов'язаних з залишенням без змін тарифів та опалення. Ми знаємо, що тариф у нас для наших комунальних установ в цьому році значно підвищився, складає, якщо не помиляюсь, більше 16 тисяч. Да? І я вважаю, що міська рада, різницю тарифу було б не завадило отримати додаткові кошти. Президентом 20-го числа був підписаний закон, зокрема по субсидіям, де додатково виділено 12 мільярдів гривень на субсидії та пільги. І механізм компенсації затверджено, але ми поки що не знаємо. Ми вчора подали всі дані на обласний департамент житлово-комунального господарства, де сподіваємося на надання субвенції. Різниця для опалення бюджетних установ, які знаходяться у нас на території міста двома теплопостачальними підприємствами, ми вчора підрахували, при ціні газу, якби вона була та, яка була, і зараз 16800, різниця складає майже 19 мільйонів гривень. На опалювальний сезон 2021-2022 року, це ми беремо жовтень, листопад, грудень, січень, лютий, березень і квітень. Тому така різниця майже 19 мільйонів гривень. Тому ми звернулися до обласної державної адміністрації, до Кабінету міністрів з розрахунками. Сподіваємося, що ці субвенції нам надійдуть. Більшу частину усіх проєктів рішень становили земельні. Їх цього разу розглянули і проголосували майже півсотні. Це в переважній більшості дозволи сесії на розроблення чи затвердження детальних планів території, питання договорів оренди, надання земельних ділянок у власність тощо.